І зараз долучаємо до нашого ефіру Олександра Толоконікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий вечір. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про наслідки сьогоднішніх обстрілів. Що відомо про руйнування і постраждалих? Росіяни продовжують тероризувати, мабуть, я вже сотий раз кажу такі слова в ефірі і у вас в тому числі, але це правда. Сьогодні зранку росіяни обстрілювали Степанів, як ви вже показували, і сам Херсон. Зранку також був скид вибухівки на автобус, який рухався в районі прибережної зони Херсону. Там, на щастя, без постраждалих, але знову-таки пошкоджений автобус. Там в той момент були 10 пасажирів в автобусі, тільки дивом ніхто нікого не зачепили осколки від цієї гранати, які скинули росіяни. Водій автобусу розповідає, що він одразу набрав швидкість і виїхав з зони ураження цього дрону. Але все ж таки в тому ж районі, вже близько 11-ї, знову полювали на цивільних російські дрони. І там поранено трьох чоловік. Двоє одразу звернулись, жінка і чоловік, ще один чоловік трошки пізніше. Йому надано амбулаторну допомогу. А тим першим двом вони шпиталізовані люди, жінка і чоловік, зараз в лікарні. Лікарі надають всю необхідну допомогу. Але якщо казати в день тут в Херсоні, то сьогодні більш-менш без вибухів. Таке буває. Буває, що в неділю саме трохи затихають обстріли, а з понеділка з новою силою росіяни починають гатити по Херсонщині. Пане Олександре, не можу вас не спитати, із деокупованих територій Херсонщини за минулу добу 16 липня евакуювали 9 мешканців, з них одну дитину. Розкажіть про це детальніше. Наскільки складною була от робота по поверненню цих людей з окупованих територій? Це дійсно важка робота. І тут підключені не тільки сили там наших благодійників, Офісу повноважного справ людини постійно допомагає і наші служби, і розвідка, і прокуратура постійно цим питанням займається, і вони разом пропрацьовують ці плани по поверненню. І, звичайно, ті люди, які там залишились, вони звертаються, і коли вони звертаються, то всі сили кидаються на те, щоб їм допомогти. І дійсно треба виїжджати з тих територій, якщо є можливість, необхідність. Ми розуміємо, що важко людям, що вам там важко. І якщо у вас є хоча б якась можливість спробувати виїхати, ми готові допомогти, звертатися на гарячу лінію на нашу або на телеграм-боти, це більш безпечно, служби безпеки. І будемо працювати в цьому напрямку. І це дійсно кожен раз це радість, щастя, коли люди повертаються. Я тільки стояв би там на пункт пропуску і дивився, як наші люди повертаються, тому що це дійсно така щира радість. А скажіть, будь ласка, чи є ще бажаючі виїжджати з окупованих територій? І наскільки складно? Що ускладнює оцей процес повернення? Окупанти хочуть відпускати наших людей? Ні, не хочуть. І вони роблять перепони як і фізично, так і такі системні перепони, такі як постійні терор в плані того, що людям розказують постійно, що якщо вони поїдуть, їх майно заберуть, все вивезуть, переоформлять на колаборантів, націоналізують їх квартири, домівки. Люди бояться й за це. Ну і якщо навіть вони їдуть, от спочатку їх дуже важко випускають з самої Херсонської області, з меж на територію Росії, тому що їхати тільки через територію Росії. Потім на пункт пропуску Туми також там катування, чого ви їдете, куди ви їдете, перевірки, буває по 5 днів. І, звичайно, люди переживають, але буває і швидше. Різні там, мабуть, зміни бувають. Але воно того варте, я 100% вважаю, тому що на Україні завжди, точніше, ну, на деокуповані території і на вільній Україні завжди краще, ніж там, де окупант зараз панує. Скажіть, а як проходить евакуація з потенційно небезпечних районів правобережжя Херсонщини? Окупанти намагаються завадити цій евакуації?
звичайно, ну, вони системно заважають всім процесам тут на Херсонщині. Тобто, якщо казати, що це не тільки евакуація, або там обстрілюють евакуаційні шляхи, але обстрілюють і пункти збору, гуманітарні штаби, просто автобуси. Вони заважають людям надавати допомогу, вони заважають людям надавати комунальні послуги. Але ми тут працюємо для того, щоб відновлювати це все і покращувати життя тих людей, які вирішили залишитись. А це, як-не-як, вже тут в самому Херсоні 81 тисяча зараз проживає, це за літо збільшилось майже на 12 тисяч. На початку літа було 69 тисяч. І люди поки що неохоче виїжджають, попри те, що небезпека, обстріли, але восени ми думаємо, що буде збільшена кількість і потік збільшиться тих людей, які готові евакуюватися. Окупанти вдарили по єдиній в Україні зеленій школі. Розкажіть про цей злочин ворога, будь ласка. Наскільки я пам'ятаю, вона в 2016 року була збудована за допомогою Фінляндії. Вона збудована була з такими дійсно за європейськими нормами, технологіями енергоефективності. Там була, мабуть, єдина система побудована опалення без батарей, тобто все через фан-койли подавалось. Це вона була єдина така дійсно, мабуть, ну, на Херсонщині точно, але окупанти постійно туди цілили, постійно били по цій школі. І ось останній прильот, це саме прицільний прильот дрону, підпалив будівлю, і вона майже повністю згоріла, на жаль. Але я думаю, що та ж сама Фінляндія зголоситься відновити цю школу, побудувати ще краще, тільки залишилося викинути окупанта з нашої землі. Але коли загорілася будівля і поїхали гасити, пожежу поїхали гасити наші рятувальники, окупанти вдарили по пожежникам. Я правильно розумію? Так, ну, це не перший раз. Ну, навіть, мабуть, ну, про це треба постійно казати, але до цього всі звикли. От сьогодні ми навіть з цим водієм автобуса спілкувалися, і журналісти в нього запитували, чи поїдете ви туди знову? Чи не страшно вам? Він каже, так, звісно, поїду, там же люди живуть. І він каже, що це вже другий раз, як полюють на його автобус окупанти. Але це такий нас звичайний, мабуть, хертонець незламний, який продовжує виконувати свою роботу, та, яка потрібна людям. Ну, звичайно, рятувальники – це ті ж самі наші янгли-охоронці, які виїжджають попри обстріли, попри те, що знову, скоріш за все, прилетить в цей же квадрат. Вони їдуть врятувати людей або рятувати майно, тому що вони знають, що це дуже важливо. А ще попри обстріли їдуть допомагати людям енергетики. Власне, в Херсоні відновили світло для понад 200 абонентів. Про це повідомляють в Міненерго. Яка взагалі ситуація з електропостачанням в регіоні? Розкажіть нам, будь ласка. Ну, в більшості проблема – це прибережні зони, звичайно, і за обстріли, і за прицільних ударів росіян по трансформаторам або станціям. Там постійно зникає світло. І наші енергетики дійсно роблять важливі такі речі, ну, попри небезпеку, яка дійсно там дуже висока. Вони виїжджають і ладнають, знаходять кошти, щоб ладнати, ну, в тому числі допомагають міжнародні організації. Але це все ж таки їх життя, але вони працюють, не дивлячись на це. І хоча в нас в прибережних зонах 40 населених пунктів, які без світла, і там, на жаль, поки не можна відновити електропостачання, але на тому ж самому острові зараз частково відновлене електропостачання. Але росіяни продовжують бити по електромережі, щоб саме мікрорайон острів був без світла. Люди це розуміють і мужньо чекають, коли полагодять електромережу і в них знову з'явиться світло. Пане Олександре, а щоб ми розуміли, от коли енергетики відновлюють електропостачання в ті складні райони, як швидко реагує ворог для того, щоб все-таки знищити оце обладнання? Дуже швидко, але треба не забувати, що ми також робимо все для того, щоб
обстріли там артилерії, мінометів не завдавали дуже великої шкоди для енергооб'єктів. От тільки за дорученням там заступника Офісу президента Олексія Кулеби ще рік тому було забезпечено захист тут на прибережній зоні всіх енергооб'єктів. Тобто це гібіони або мішки великі з піском, які обкладались навколо підстанцій. Тому більше ті росіяни почали працювати по цим енергооб'єктам дронами. Це трошки менша там ударна сила, але вона також руйнує, тому що вони не можуть з того ж самої артилерії поцілити так точно, щоб перелетіло через цей захист і потрапило саме підстанції. Але зараз дронами, звичайно, вони можуть більш точно працювати, але й по дронам також наші захисники працюють. Тому робимо все для того, щоб і відновлювалось швидше, і захист був більший. Дякуємо вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.